Вітаю! Як змінився у Тернополі ринок нерухомості в умовах війни? Говоримо сьогодні із заступницею голови Тернопільського регіонального відділення Асоціації фахівців з нерухомості України Любою Мойсюк. Вітаю вас! Вітаю! Скільки вартує сьогодні у Тернополі орендувати квартиру? Орендувати квартиру, ну все залежить від того, яка квартира. Якщо ми говоримо про однокімнатну квартиру з центральним опаленням, то це буде ціна від 4 тисячі гривень плюс-мінус до 6. Якщо ми говоримо з індивідуальним опаленням, то однокімнатна квартира буде коштувати 200, 230 доларів, 250, ну, двокімнатна 250-300. Ціни на оренду протягом року, і вже говоримо протягом воєнного стану, змінювалися в Тернополі? Вони змінювалися, звичайно, ціни, залежно від попиту. В перші місяці війни це був дуже великий попит і був дуже великий наплив людей, які були вимушені покидати свої домівки, приїжджати до нас в Тернопіль, і ціни на оренду зростали. Зараз ціни стабілізувалися, і можу сказати, що це є ціни до воєнного періоду. Тобто ціни порівняно знизилися, так. Попит зараз який? Він зменшився? Попит зараз зменшився, людей менше, і на оренду квартир достатньо є багато. Коли раніше важко було знайти в оренду квартири, то тепер є що вибрати. Це відповідно впливає на ціну? Це відповідно впливає на ціну, і порівняно з місяцем 2-3 місяці тому, так, то ціни пішли вниз. Тенденції можуть і далі продовжуватися, як прогнозуєте? Я думаю, що все буде стабільно і люди будуть повертатися до своїх домівок і будемо все більше і більше купляти. Орендувати приїжджають люди з інших міст? Так, люди ще приїжджають з інших міст. Це є і Київ, і є Херсон. Східна Україна приїжджає. Але не так багато, як було їх раніше. Якщо говоримо про переселенців, то переважно запит на які квартири? Люди бажають орендувати квартири однокімнатні, двокімнатні. Бажають орендувати з індивідуальним опаленням. Щодо, наприклад, загалом якості квартири, то шукають якісь варіанти такі тимчасові, дешевші, чи навпаки запит на елітне? Звичайно, люди шукають середнього класу квартири, дешевші квартири шукають. І наші власники, коли раніше у нас було прохання від власників, так, побажання, щоб це було на тривалий термін, то тепер власники досить добре і нормально відносяться до того, що це на місяць, на два. Коли ми бачили на початку, коли збільшувався попит на оренду квартири, відповідно росла ціна. Наскільки ось вона в Тернополі була актуальною, завищені ціни? Чи ви з таким стикалися? Ціни були завищені, і якщо проводити якісь там приблизні розрахунки, то ціни зростали десь на 30%, то точно. Зараз стабілізувалися, і зараз ціни вернулися до воєнного періоду. А переселенці йшли на оці завищені ціни, коли потрібно було житла? Я вам хочу сказати, що це не було таке масове явище, і наші тернополяни з розумінням відносилися до проблеми, до біди нашої країни, і звичайно були люди, які піднімали ціни, і, скажімо, на власників ми не можемо впливати, ми можемо рекомендувати, але диктувати умови, звичайно, ні. Це бажання було людей, бажання власників. Тобто вони збільшувалися, але це не було так масово. Звичайно, такі випадки були, і були такі випадки по всій Україні, і по західному регіону. В оголошеннях на оренду ми бачимо, що є пропозиції елітного житла, чи є запит на ось таке зараз в Тернополі? Елітного житла не є так багато, але є, звичайно, люди, які можуть собі це дозволити, і вони оголошують. Але до елітного житла тоді, відповідно, дуже великі вимоги. Ситуація з масовими обстрілами інфраструктури і, відповідно, відключенням світла, чи позначилася на ринку оренди? Дуже багато в нас є дзвінків. Люди, які не знають нашого міста, вони питаються, де саме, яка вулиця, звичайно, ми говоримо, і вони запитують, чи далеко ЖД вокзал, чи далеко електростанції. То люди хочуть подальше від... Вони хочуть, так, чи близько військова частина, так, такі питання задають. Відповідно, ми людям надаємо таку інформацію. Маю на увазі, чи позначилося на кількість орендарів ось ситуація, коли ми маємо відключення світла. Чи все ж так і далі потребують люди орендувати квартири у Тернополі, чи може десь виїжджають і менший попит? Таке враження, що люди виїжджають і попит зменшився. Порівняно з двома місяцями оренди, то попит, звичайно, зменшився. Люди задають запитання, чи відключає світло. Ми надаємо ту інформацію, яку можемо дізнатися. Питаємо власників, власники відповідно
кажуть, який графік відключення, але цього ніхто не може дізнатися. Дають, ми живемо в однакових умовах. І відповідно, коли людям розказують, що світло не відключають, то люди цього не можуть знати. Також хочу поговорити про ринок продажу житла за період воєнного стану. Чи відновився він у Тернополі? Відновлюється. І це, звичайно, радує. Люди, ті, хто, кому дуже потрібно продати квартиру або купити, звичайно, вони це здійснюють і роблять. Почали собі ще більше запитів зараз до нас надходить стосовно програми «Єоселя». Люди дізнаються, знаємо, які вимоги до таких квартир і, відповідно, ми стараємося, працюємо. Але ці кредити тільки почалися. І люди дзвонять, навіть вже дивляться. Починаємо працювати, але це ще не так масово, як би хотілося. Але продажі вже почалися. Є питання відкладеного попиту. Тобто люди приходять, дізнаються, навіть дивляться квартири, але поки що ще не зважують купляти. Ті сім'ї, які планували продати, купити, то вони так і роблять. Що стосується, хто купляє, то це в більшості наші тернополяни, але є зі Східної України. А чи можна говорити, що в перші місяці війни ринок продажу житла... Він завмер взагалі, так. Не продавалося, не куплялося і навіть не цікавилося. А в який період почали люди більше цікавитися? Люди почали цікавитися, місяців три тому точно вже. Ми можемо сказати, що люди почали більше цікавитися і купівлею. А хто переважно зараз цікавиться покупкою житла в Тернополі? Це місцеві люди чи приїжджі, можливо? Це, якщо порахувати, то можемо сказати так, в відсотках це 60% тернополяни і 40% це люди, які тимчасово переселені і планують проживати в Тернополі. Це в основному ті люди, які пожили в Тернополі, їм сподобалося наше місто, їм подобаються наші люди, наші умови, наші парки, і вони зважуються купляти. То можна припускати, як дасть Бог швидку перемогу, що в нашому місті, в Тернополі, будуть жителі інших регіонів. Дуже хочеться їх бачити, і, звичайно, наші тернополяни запрошують проживати в Тернополі. І більше того, я хочу сказати, що є багато підприємств, які переносять сюди своє виробництво, і сюди ж приїжджають працівники цих виробництв, заводів з сім'ями. Тому сподіваємося на те, що Тернопіль буде ще більше і більше процвітати. На яке житло запит є щодо покупки, коли люди цікавляться? Більше житло в новобудових. З новобудових, з індивідуальним опаленням і бажано з ремонтом. Тобто вони вже цікавляться готовими будинками? Цікавляться більше готовими будинками і тими квартирами, які можна скористатися програмою «Єоселя». Тобто це до 10 років, це новобудови. А пропозиція є така? Небагато. Потрібно власникам пояснювати, що тут не маєте великих ризиків, що це все офіційно, на рахунок приходять кошти. Ми робимо такі роз'яснювальні роботи і, відповідно, люди погоджуються. А чи змінилася вартість на вторинний ринок, на більш старші будинки? Порівняно з воєнним періодом, то в доларовому еквіваленті ціни особливо не змінилися. Звичайно, змінився долар і, відповідно, можемо говорити про те, що в гривневому еквіваленті квартири подорожчали. Люди, які дуже мають бажання продати, якщо це квартира нижче ринку на 10-15%, то вона продається. Яка мінімальна ціна на квартиру зараз в Тернополі? 700-800 доларів метр квадратний. Забудовник продає квартири в гривнях. Наскільки відстежуєте ріст, зокрема, цін? Забудовники продають в гривнях, але це все рівно прив'язано до долара, тому що забудівники купляють матеріали в доларах і, відповідно, воно все за собою тягне. Ціна коливається від 450 доларів до 900-1200. То коли підвищився курс долара, тоді одразу ціни на квадратні метри зросли в Тернополі? Вони зросли, але попиту немає. Такого, як би мав бути в такий період, це все пов'язано з війною. Чи відомо вам, як забудовники реагують? Чи вони завершують усі проекти, чи відтерміновують здачі, якщо зараз відбувається? Правило, наші забудівельники гарно будують і дуже добросовісно відносяться, роблять акції і, відповідно, люди мають бажання купити, ті, що планували раніше купляти, так, то вони зараз вкладаються. Ну і, відповідно, спрацьовує те, що з дольовими участями, з забудівниками можна розраховуватися не зразу, все 100%, а можна поетапно. Відповідно, люди вкладають 30% і потім платять по графіку. В теперішній період люди йдуть на дольову участь, коли оплачують лише частину? Немає такого великого попиту, але трошечки відновилися. Точно так само, як відновлюється вторинне житло, і точно так само забудівельники говорять, що трошечки вже люди йдуть. Чи відстежуєте ви ситуацію, коли маємо черговий
обстріл інфраструктури, чи це ось різко позначається на попиті? Справа в тому, що ви знаєте, що обстріли в нас тривають далі, вони не припиняються практично. Тому купівельна спроможність і на бажання, і настрій купляти, звичайно, це впливає. Ви кажете, програмою є оселя, є бажаючі, охочі скористатися, так? А ще інші програми, чи ними користувалися в Тернополі про 7%? Люди цікавляться, але більший попит і більша зацікавленість є до тої програми, тому що там нижчі відсотки. Це молодь переважно цікавиться, чи люди різного віку? Люди різного віку, які мають офіційні доходи і входять в ту категорію людей, які можуть скористатися тої програми. Які ваші прогнози щодо ринку нерухомості в Тернополі? Ми всі просимо Бога про перемогу і всі сподіваємося, дуже дякуємо всім нашим воїнам, які нас захищають і завдяки яким ми зараз можемо спілкуватися про такі насущні проблеми, як про нерухомість, про квадратні метри. Звичайно, після нашої перемоги ціни зростуть і все буде добре у нас. Головне – перемога. Дякую вам за розмову і нагадаю, ми спілкувалися із заступницею голови Тернопільського регіонального відділення Асоціації фахівців з нерухомості України Любою Мойсюк.